Завдяки доказовій базі Служби безпеки до тюремного ув'язнення заочно засуджено ще одного зрадника, який співпрацює з РФ на тимчасово окупованій території Донеччини. Суд призначив йому 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного майна. Також злочинця позбавлено права обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування строком на 15 років. За матеріалами справи, від початку повномасштабного вторгнення РФ житель Донецька активно співпрацює з загарбниками. Колишнього головного архітектора Бахмута окупанти призначили на посаду директора департаменту так званого Міністерства будівництва та житлово-комунального господарства ДНР. Колаборант погоджує проекти будівництва та займається розбудовою Маріуполя, який російські війська зруйнували в 2022 році. Крім цього, зрадник наживається на місцевому населенні, будівлі яких були зруйновані обстрілами російських військових, зловживаючи з кредитуванням житла та видачею дозволів на забудову території так званої ДНР. На підставі зібраних доказів суд визнав фігуранта винним за двома статтями Кримінального кодексу України. За частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та частиною 5 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність. Йому призначено покарання у вигляді 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного майна та права обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування строком на 15 років. Досудове розслідування проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.